щоб розпочати нашу дискусію, ми попросимо і переглянути вітання, адже я попросила зачинателя міста, вітання громадянам до очільника тепелішнього міста. Пане Руслане, я вам даю таку чарівну місточку, ви її прикладаєте до казіного і слухаємо привітання. Привіт, я Андрій Подольський. Вітаю вас у моєму палаці. Так, я ще не виставу. Будь ласка. Зробіть нам таку приємність. Так. І ми побачимо наших оборонців міста, які були якраз впродовж цих трьох часових періодів. Перед вами вояк приватного війська Андрія Подольського. Тупір або варка більш знана для нас, шабля піхотна і інші власне аксесуари, які були в даній епохі.
Наступна епоха – це період Першої світової війни. Він представлений стрільцем легіону українських січових стрільців. Як бачите, це є загально військовий автобарський мундир з відзнаками десятника. Це є цілої зі звірочки шестикульті. І відзнака того, що це, власне, є український легіон, свідчить ось ці стрічки синьо-жовті, які є на клапсу. Кепі вже пізнішого трошки періоду, 1916 року, на яких є смужка червона, яка означає поранення, що вояк до одного поранення. В наступні роки ці стрічки вже були відсутні через те, що було введено медаль за поранення в різних категоріях – від одного, власне, і аж до шести. Ну і цікаво є те, що на цьому кепі є так звана ружечка, синьо-жовта стрічка з відзнакою, яку так само носили в легіоні українських січових стрільців і яку часто дарували воякам інших національних легіонів, які були в складі австро-угорської армії. Знову ж таки, на поясі ми бачимо підсумки до гвинтівки Манлікера. Вони наповнені, знову ж таки, обоймами. Загальна чисельність – це 40 набоїв на одного стрільця. Відповідно, пляма якраз є. І наступний період – це вже період Першої світової війни.